Україні загрожує дефолт. Таке озвучили в аналітичній агенції Bloomberg. Гірше, ніж у нас з бюджетом. На думку експертів, лише в Греції, яка вже стала синонімом фінансових негараздів. Інвестори зневірилися в Україні, бо Київ не домовився з Москвою про знижку на газ і не виконує вимог МВФ. У тому, що дефолту не буде, сьогодні зранку запевняв міністр фінансів Валерій Хорошковський. І це була остання заява Хорошковського як міністра фінансів. Уже ввечері президент його звільнив і одразу призначив першим віце-прем'єром. Хорошковський просидів у кріслі міністра фінансів трохи понад місяць. До того керував СБУ, був міністром економіки та очолював митницю. Родина Валерія Хорошковського володіє 9 телевізійними каналами в Україні. Раніше найпевнішими кандидатами на крісло поруч із прем'єр-міністром називали саме Хорошковського та представницю президента в уряді Ірину Акімову.